Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо актуальні питання роботи правоохоронної системи в Україні. У нас в гостях Тетяна Корнякова. Тетяна Корнякова – завідувачка кафедри адміністративного і кримінального права Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Доктор юридичних наук, професорка, державна радниця юстиції другого класу. На початку 2000-х років працювала першою заступницею прокурора Дніпропетровської області. За часів президентства Леоніда Кучми та Віктора Ющенка – заступниця генерального прокурора України. Очолювала координаційний комітет з боротьби з корупцією і організованою злочинністю при президентові України. Обіймала посаду заступниці міністра, відповідала за боротьбу з корупцією у паливно-енергетичному комплексі. Неодноразово входила до рейтингу найвпливовіших жінок України. З 2020 року – депутатка Дніпропетровської обласної ради. Пані Тетяно, я радий вітати вас у нашій студії. От як могли почути наші глядачі із довідки, ви довгий час працювали в системі прокуратури, очолювали фактично прокуратуру України, будучи заступницею генерального прокурора. У нас в області була першою заступницею прокурора області, вибачаюсь за тавтологію. От на сьогодні ваше бачення прокуратури, її ролі у сучасній Україні. Яке воно? Які є проблеми у прокуратурі? Будь ласка. Дуже дякую, пане Андрій. Вітаю вас. Також сама прокуратура, саме цей орган у всіх країнах світу – це око государєве, як його колись окрестили у нас. Що це за орган? Це орган, який, по-перше, має координувати діяльність всіх правоохоронних органів. Має бути органом, ну, в яких-то країнах світу, він є головний наглядовий орган. Як правило, в кожній країні світу він наглядає, можливо, за якими-то конкретними питаннями. Ну, зокрема, у Франції це нагляд за додержанням прав дітей, у Німеччині в деяких федеральних землях це нагляд за додержанням земельного законодавства. Ну, тут багато чого. І принаймні, національні особливості, тобто, це є. Правильно, це є абсолютно національні особливості. Навіть якщо взглянути на історію прокуратури у нас, ну, нам 30 років, як державній прокуратурі України, але якщо ми подивимося, ми ж були і раніше, да, там 17-го року, да, у нас були, до речі, дуже відомі прокурори. Прокуратуру взагалі як орган знищували, затоптували, піднімали, використовували, ліквідовували, як і самих прокурорів, когось розстрілювали, когось піднімали. Ну, тобто різні етапи історичного розвитку взагалі вони безумовно йшли поруч з прокуратурою або прокуратура на всіх етапах і взагалі. У кожному історичному періоді прокуратура мала своє обличчя. Те, що стосується сьогоднішнього етапу, ну, прокуратуру позбавили яких-то функцій нагляду. Чи добре це? Ну, це було, якщо я не помиляюсь, близько 2014 року. Може, трохи але пізніше. Але постійно, я кажу, що тут навіть важко називати які-то конкретні роки, того, що ці процеси реформування прокуратури, вони і в моєму житті, скільки разів, якщо взяти мою трудову книжку, подивитися, як змінювалась моя, наприклад, посада начальника правоохоронного відділу, як завгодно, мабуть, 15 разів, туди-сюди, туди-сюди. Але суть проблеми має залишатись єдиною. Прокуратура – це серце, це орган, це око. І сьогодні, от подивіться, в нас створено багато різних органів – правоохоронних, наглядових органів, контролюючих органів влади, самоврядування. І все ж таки нагляд за законодавством має здійснювати який-то один, принаймні координуючий нагляд. Координуючий. Завжди це був генеральний прокурор.
Сьогодні, наскільки мені відомо, у Генерального прокурора немає такої функції. Чи добре то для держави? Ні, не добре. Ми бачимо, що сваряться між собою, ще не можуть знайти якось спільне порозуміння. Хоча, навпаки, по особливо важливих питаннях, чуттєвих питаннях для українського суспільства, для української державності, повинні всі збиратися на координаційні наради, на колегії Генеральної прокуратури. Тобто, мені здається, що координуюча роль прокуратури має бути. Але можна вас сказати якогось іншого органу. Я не знаю іншого такого органу. Тобто, знову повертаємося до прокуратури. Пані Тетяно, я от трохи за історію хочу вас питати, так. Тим більше за фахом я історик. Я от, так, ви довгий час працювали, як я сказав, у системі, в тому числі і генеральної прокурори, на посаді заступника генерального прокурора. От, і займались, до речі, питаннями корупції у середовищі топ-чиновників нашої держави. От можете згадати якісь найрезонансніші такі справи, в яких ви брали участь? Пане Андрію, ви знаєте, як для мене ніколи не було резонансних чи не резонансних. Якщо людям не виплачують заробітну плату, я сідала на машину, виїжджала на місце, розбиралась. Якщо в нас є повідомлення, що в Олевському районі Житомирської області вивозять незаконно ліс, то ми ночі я збирала з собою там бригаду прокурорів, ми виїжджали і робили там, скажімо, перевірку. Якщо ми знали, що в державу, чи ми бачили, що в державу завозять неякісні продукти харчування, то ми проїжджали по кордонах і робили нічні рейди. До речі, от ми, це колись ми в Ілічовському порту разом з природоохоронним прокурором виявили, що завозили курячі ці карачка, яким були там десь 30 років, їх морозили, потім викинули в Україну, або аргентинське м'ясо, або неякісні відходи. От, до речі, те, що стосується відходів, переробити 1 кілограм забрудненого ядерного відходу – мільйони доларів. Його краще завести в державу в якусь, просто завести, і десь викинути на незаконне сміттєзвалище. В наше сміттєзвалище ніким не контролюється, додержання природоохоронного законодавства ніким сьогодні реально не контролюється. Чого? Того, що знищили і органи прокуратури, органи контролю, і природоохоронні прокуратури. І сьогодні це можливо. Я перший раз таке почула в 2006 році, що таке відбувається на семінарі прокурорів в Італії. І прокурори досвідчені приводили такі, наводили такі приклади, коли всесвітня мафія, використовуючи непрозорість кордонів або відсутність контролю взагалі за додержанням природоохоронного законодавства внутрі держави, використовують цю державу, викидуючи там неякісні відходи. І це дуже, ну, це страшна річ. І а по нашій області були такі приклади? От ви не згадаєте? По Україні, напевно, ж так. Ви знаєте, що стосується взагалі цієї в цілому України, от знаєте, екологічне правопорушення або екологічний злочин, він не має кордонів, він не може стосуватись однієї області, чи навіть іноді двох областей, чи навіть іноді однієї держави. Ну, от, до речі, 21 рік, як закрита Чорнобильська АЕС, це найяскравіший, мабуть, приклад в історії. Що стосується Чорнобильської зони, кожен рік я туди вивозила бригаду прокурорів з фахівцями. Що ми там перевіряли? Перше, незаконну порубку чорного лісу. Ми навіть виявляли факти, коли цей ліс везли в Закарпаття, його там реалізовували і з нього виготовлювали мебель. Це могильники, там 9 могильників, і рух цих могильників, він йшов підземними водоносними горизонтами, попадав у річку Прип'ять, а, до речі, він там, берег був не закріплений, і це теж виявляли прокурор разом із вченими, разом із органами контролю. І ми робили і певні приписи, і порушували кримінальні справи, і було нецільове використання бюджетних коштів. Ми виявляли те, що в Чорнобильській зоні виростає дуже багато продуктів харчування. Там дуже багато меду. Ну, наприклад, у нас була одна кримінальна справа, коли ми виявили 100 кілограмів забрудного радіаційного меду, який вивозили вже реалізовувати
на території України, і коли ми допитували людину, яка цим займається, вона каже, да, а де ви взяли? Каже, ну це пчоли, бджоли його зробили, ці 100 кілограмів. Багато дуже грибів. Ці гриби потім знову вивозили з Чорнобильської зони, як правило, в західні регіони. А це ж губка фактично гриби. Безумовно. Страшенне зариблення. Там стільки видів, найменування видів риби, її теж розвозять по всій державі. Сьогодні, на превеликий жаль, прокуратура цим не займається, наскільки мені відомо, ніхто не займається. Це, але дійсно є постраждалі на сьогоднішній день і Рівненська область, і Житомирська область. Ну, воно, безумовно, торкнулося там і Білорусі. До нас приїжджали звідти прокурори, також проводили з нами перевірку для того, щоб не допустити там розповсюдження відходів, руху радіонуклідів. Тепер звіри, які там в зоні, вони також бігають і потрапляють, бігають по всіх теренах, і вони для них кордонів вже не існує. Тобто природоохоронні злочини, вони просто мають такі наслідки, що можуть загубити не одну людину, мати не одну жертву, завдати шкоду не одній людині, а цілому поколінню, цілим населеним пунктам. Пані Тетяно, от ви навели конкретні приклади, в тому числі із вашої професійної діяльності. От якщо підсумувати цей блок вашого, так би мовити, прокурорського минулого, от чи можете ви сказати, якщо загально говорити, що система держави України загалом пронизна корупцією, от так можна, так коректно говорити чи ні? Ну, я перше хочу зазначити, що не треба поплюжити нашу державу. Чого? Корупція виникла з людством. Первинне стойбище. Там прийшли захоти, пішли шаману шкуру віддавати. В кожній країні світу, усі епохи, усі часи, усі періоди часу були, ми про це навіть написали нашою кафедрою, написали монографії, була корупція, незаконна винагорода в тій чи іншій формі. В тій чи іншій формі боролися правителі, боролися, ну, ви знаєте, Гая Юлія Цезаря застрелили в Сенаті із-за того, що він прийшов викривати корупцію. Зарізали, будемо говорити так. Зарізали, вибачте, зарізали. Так, так. Да, є відомий приклад, коли в стародавній державі цар, коли узнав, що його друг, який був головним суддею, якому він довіряв, що він потихеньку вирішує якісь питання в угоду собі, коли він цьому був переконаний, він повеливав його убити, обтягнути шкірою, його шкірою кресло. В це кресло посадив його сина і повеливав сину, що він все своє життя приймав, чинив судові рішення по корупції. Да, цікава фантазія була у людини. Прикладів величезна кількість. Ми як вчені це досліджували, і інші вчені в Харкові, Львові. Тобто сказати, що Україна. Але є так собі званий корупційний ризик, корупційний чинник. Коли оцей корупційний чинник не дозволяє, не зашкоджує розвитку економіки, соціальних відносин, взагалі суспільству, взагалі державі, ще немає нічого страшного. В нашій державі він зашкоджує, він уже переклінює. От, да, я думаю, що в нашій державі є така проблема. І серйозна. Пані Тетяно, ще в цьому контексті я так трохи хотів би торкнутися питання судової системи, це у нас окрема гілка влади. От, скажімо, часто лунає запитання, і до вас, як до колишніх прокурорів, звичайно, не буває, але тим не менше, питання, от, скажімо, зрозуміло, що у нас країна, на жаль, не дуже багата, і у нас більшість людей, ну, живуть фактично, як у знаменитому фільмі було сказано, на одну зарплату. От, чи може звичайна людина, звернувшись до суду з якимось питанням, з якимось позовом, отримати правомірне рішення, зрозуміло, у кожного своя правда, але тим не менше, правомірне рішення стосовно того питання, з яким вона прийшла, з тієї проблеми, яка вона звертається до суду? Давайте почнемо спочатку. Для того, щоб людині звертатись до суду, їй цю проблему треба розуміти. Ось я їжу по регіонах. І от буквально один приклад. До мене підходить, з людьми зустрічалась дідусь, дуже старенький, каже, діточка, розкажи мені, що мені робить? Бабуся померла, де мені оформить документи? Пішов
у сільраду. А в сільраді кажуть, звертайся до суду. Я знаю, що це сусід там, Іван колись, він ходив до прокурора. Та кажу, та це ж коли було. Та каже, прокурор йому допомагав. Тобто був прийом прокурора, прокурор в його інтересах ходив із іском до суду, підтримав в його інтересах позов і вирішив цьому сусіду, якому вже сьогодні 95 років, вирішив питання, цьому діду 80. Він каже, от куди мені йти? А це мені треба їхати, а я не знаю куди. А я йому що можу порадити? А я йому можу порадити діду до адвоката, дід туди. Так я, знаєте, що зробила? Я сіла, написала йому позов, попросила, принесіть мені документи, сіла з ним, розібралась. Це був випадок в моєму просто житті. Але таких людей дуже багато. І сказати, чи зможуть ці люди, бідолашні, які не знають, як добратись до міста, як добратись до того суду, і що в суді писати, і що в суді робити, щоб вони самі ходили, відстоювали свої інтереси, які стосуються пенсій, невиплат заробітних плат, інших дотримання ще яких-то їх соціальних гарантій, які держава їм має забезпечити по Конституції України, безумовно, що вони не можуть. І зовсім не через те, що в нас погані судді. Ні. Суд приймає вже готовий позов. Але людина до того позову має якось дійти, обрахувати, вникнути. Ну, по-перше, що треба зробити в державі? В державі треба зробити правовий всеобуч. Треба в засобах масової інформації, по телебаченню, пам'ятки якісь людям робити. Принаймні, що їм необхідно, що збирати. В сільрадах відкрити, безумовно, такі якісь консультативні пункти, які, де юристи будуть людям допомагати. Ну, мабуть, приїжджати з міста мають юристи, да, оскільки, ну, все-таки у нас зараз, на жаль, така є тенденція, що все-таки цілий народ їде, який може чомусь навчатися, щось робити. Ну, наскільки мені відомо, зараз дають, от в сільради дають зараз нова реорганізація, де то дають якісь ОТГ. Там посади, от, да, звичайно, йдуть і люди, треба давати їм заробітну плату, і там от наші студенти, випускники, якісь сіл. Вони ніякої роботи не мають. От їх можна залучати, хоч півставки яких-то їм давати. Ну, я думаю, що це треба, безумовно, на рівні держави цією проблемою опікуватися. А взагалі це можна вернути знову-таки до прокурора, і хай помічник прокурора веде прийом, або прокурор саме допомагає людям. Тобто є різні питання, різні шляхи вирішення цієї проблеми, але на сьогоднішній день вона не вирішена. І люди, сьогодні права людей в цьому питанні порушуються. Так, пані Тетяно, от ви згадали про студентів. Власне, основне місце вашої роботи – це Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Все-таки депутат будь-то обласної ради чи місцевих рад – це більш така громадська діяльність, неоплачувана. От хотів би спитати саме про Дніпровський національний університет, де ви є завідувачкою кафедри на юридичному факультеті. От як він працює зараз в умовах карантину? Чи велика цікавість у абітурієнтів до юридичних наук? Чи мають випускники якісь перспективи на ринку праці, от в такому ключі? І взагалі, якщо загалом говорити, чи потрібна реформа освіти в Україні, от як ви це бачите? От що стосується саме юристів, то взагалі на 100 чоловік населення, враховуючи ті проблеми, які сьогодні, має бути один юрист. Є чи в нас така кількість юристів? Ні, немає, немає. Друге питання – де їм працевлаштовуватись? Кожна дитина, яка поступає навчатись, вона хоче знати, де вона буде завтра, правда? Якщо раніше були держзамовлення, якщо діти бачили, що я піду завтра туди-то, бо я вже сюди сходила на практику, в ту ж прокуратуру, або в суд, або в поліцію, я завтра, мені сподобалось, іду туди на роботу, і дитина знала, що вона буде мати гарантовану роботу, або буде вона працювати в якій-то юридичній фірмі. На превеликий жаль, і сьогодні такого немає. Що стосується реформування освіти? Чи освіта в цьому винна? По-перше, сьогодні повністю убрали бюджетне фінансування з освіти. Тобто на 100 чоловік студентів ми маємо всього-навсього 3 стипендії. Оплата за навчання, як на мій погляд, то шалена. Діти, особливо, мабуть, на юридичному факультеті? Ну,
не в тому числі. Окремо ж факультети не дуже виділяють. Дуже висока оплата, дуже висока. Дітям цих грошей взяти нема де. Батьки не працюють. От в нашому Дніпропетровському регіоні, от минулий рік, позаминулий рік, ми мали такі проблеми, коли нам писали з міністерства, звільняєте цих дітей, а це наші діти, нам їх було шкода, і ми все робили, щоб їх не звільняли за те, що вони не платять за свою освіту. Сказати, діти, ідіть, працюйте десь, на собі напрацьовуйте який досвід. Ми не можемо, того, що зараз немає угоди з прокуратурою, яка раніше була, немає угоди з Міністерством юстиції, яка раніше була. Тобто дітей на практику туди сьогодні не беруть. І діти дійсно не знають, вони потрібні суспільству, суспільство в них нуждається. Але нічого немає цього механізму, щоб дітям це все було гарантовано, прописано, і цей момент навчання їм необхідний. Сказати, знову робити реформу. От ви бачите, всі наші реформи, вони мало продумані. От реформа має починатись спочатку, значить, який має бути кінець. Для чого ця реформа? От для чого? Вона має бути для суспільства, для людей, для держави. В чому користь буде державі оцієї реформи? От починаючи реформу, треба знати, от сьогодні реформувати знову освіту, ну мені здається, що те, що ми реформуємо, те, що ми закриваємо і не знаємо, що на цьому місці будемо закривати, то закриваємо, а що тут буде, а де брати гроші, а для чого це вже те, що вже налагоджено, ми закриваємо, ми не знаємо, ми йдемо в ногу, скажімо, із модою, з якими-то вказівками, які ми десь отримуємо. Причому ми ніколи не враховуємо той фактор, що наше суспільство українське, воно має своє дуже стародавнє коріння, свої традиції, свої звичаї, свої навички, свої напрацювання, душу свою, пісню українську, мову українську, щире серце українське. Це все треба враховувати. Це не йде поза межами закону, поза межами норм права, поза межами діяльності якоїсь громадської, суспільної, державної. Ні, це все треба враховувати, все прораховувати і з тим іти по життю, відбудовувати те, що зруйновано, те, що необхідно сьогодні нам відбудовувати. У нас, я думаю, ми колись з вами зустрінулися по якихось конкретній там проблемах. От моє бачення. Пані Тетяно, вибачайте, я маю вас трохи так перебивати, да, оскільки у нас буквально час. Кілька хвилин лишається. І от якщо ви згадали про конкретні проблеми, я від цього хотів відштовхнутися і поговорити саме трохи про вашу депутатську діяльність. Зокрема, ви в облраді входите, ви є одним з керівників координаційної ради з протидії наркоманії серед підлітків, серед дітей. От чим ви займаєтесь на практиці і наскільки ця проблема є у нас такою розповсюдженою саме у Дніпропетровській області? Значить, у Дніпропетровській області, за повідомленням наркологів, кожен третій підліток має відношення до наркотиків. Або сам вживав, або поруч стояв і мовчав. Тобто це страшенне розповсюджене явище. Ми створили цю координаційну раду, чолує її Михайло Кошляк. Я хочу подякувати своїм колегам, депутатам Лілії Гіренко, іншим, які просто з душою віддали цієї проблемі, і ми у цю координаційну раду увійшли ювенальна превенція, кіберполіція, нацполіція, всі там департаменти, фахівці. І ви знаєте, перше, що ми зробили і сказали, що немає державної програми по боротьбі з злочинністю на рівні України, але цього бути не може, бо Україна – це транзитер наркотиків, це про весь світ визначив. Не може бути. І ми в Дніпропетровській області почали відпрацьовувати цю проблему шаг за шагом. Які проблеми? В школу наркоту заносять, на лавочках наркоту розкладають. Оці всі схронники, ми все знаємо. Переробки. Ці стіни у нас розписані відповідною рекламою. Розписані. І ми, зібравшись всі рядом, патрульна поліція це знає. Ми всі зібрались, сказали, так, хлопці, дівчата, все позаду, це може завтра коснутися. От вас тут усіх, кожної вашої родини. Ви не знаєте, дитина пішла в школу, а прийшла звідти, уже занаркочена, а ви на роботі. Ви не бачите цього.
такого бути не може. І ми як почали дивитися, в школах не було камер там, спостереження, не було охорони і все-все-все інше. Ми почали робити рейди. Ми розробили таку пам'ятку і роздали. Ось ця пам'ятка, я вам її показала. Да. І роздали всім і сказали, оце вам всім, вчителя, лікарі, поліцейські, ви побачили, ви визнали, що робити. Ніхто не знає, що робити. І ми в зуби кожному і кажемо, робити те-то, те-то, те-то. І поїхали по всіх регіонах. Ну, от в одному регіоні мер каже, ви знаєте, ви кажете, а ось воно аптека, там наркота продається. Не хочу я його називати, так його там чуть не побили в залі. Ну, ти мер, знаєш, що продається наркота, і ти чекав нас, щоб нам про це повідомити. Розумієте? Тобто є проблема кадрова, є проблема обізнаності. Головне те, що ніхто не знав, що робити. І ми зараз оцю програму на Дніпропетровській області відпрацювали. Завтра буде остаточне виїзне засідання в місті Кривому Розі, а 24-го ми зібраємося в обласній раді і підведемо підсумки. І цю програму затвердимо. І направимо Верховну Раду і скажемо, шановні хлопці, приймайте, будь ласка, на рівні держави. Ми відпрацювали на місті, на полі, як кажуть, на конкретних людях. От що вам робити? От прописати всім. Так, подивимося, як це буде. Я думаю, будемо це висвітлювати. Буквально у нас півтори хвилинки лишається, але не можна спитати. От тісно з проблемою, в тому числі і наркоманії, пов'язані питання безпритульності, інші соціальні проблеми. От ви входите в профільну депутатську комісію з цих питань. Ви є секретарем цієї комісії. От наскільки питання, скажімо, безпритульності у нас? Воно страшенне, це питання. Просто страшенне. Мене зразу аж розриває, скільки я хочу вам сказати. Безпритульності, сирітства, жебракування – це питання пов'язане одне з одним. Тобто, питання перше. От моя позиція, да, безумовно, почали зараз будувати будинки сімейного типу, да, дитячі будинки сімейного типу. Їх там побудували 5, зараз 4 добудовують, на слідуючий рік там ще 10. От на 10 чоловік дітей в цьому будинку має бути кухар, охоронець, директор, бухгалтер, тобто 10 обслуговуючого персоналу, 10 дітей. В нас відкрито, і шалені гроші на це витрачаються, в нас відкрито малі групові будинки, їх, скажімо, там теж чимало. Да? Ой, я вибачаю, дитячі будинки сімейного типу, їх 1200 практично. Є прийомні сім'ї, є діти-сироти, які живуть без житла. Тобто є над чим працювати. Пані Тетяно, на жаль, у нас не лишається часу. Я думаю, наступної передачі ми зустрінемося окремо, поговоримо про це, оскільки одна хвилина, ну це явно недостатньо про цю проблему говорити. Дякую, пане Дякую Андрій, вам за цю розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Корнякова. На все добре. Дякую.